Одне з занять для дітей – руханка. Далі діти разом з психологами малюють. Одна з них – Анастасія Бондаренко. До Тернополя разом з батьками приїхала з Києва. Рисую кісі-місі, хагі-вагі і глем-рок Фредді. Хто це такий? Глем-рок Фредді – це такий робот. У нього відкривається живот, щоб туди проліз якийсь ребенок і їм управляв. Кісі-місі, хагі-вагі – це страшні ігрушки. Соломії Вдовченко 6 років. Вона теж з Києва. В Тернополі хорошо, мінус сирени. Я малюю жирафа та ще, не знаю, що, сонечко, тучку, траву, ще щось. З дітьми у кімнаті працює дві психологині. Одна з них – Тетяна Колісник. Знімає емоційне це напруження, в якому вони можуть перебувати. Ну і весело проводити час, правда, дітям це дає, так? Так. Ми робили руханки, ми танцювали, ми мусили десь, у нас багато енергії, правда, треба її кудись виплеснути, ту енергію. Ми грали в боулінг, ми рахували, сьогодні в нас була математика цікава, правда була? Так, але виявилось, так, ми рахували, в нас навіть є переможниця, яка отримала приз, правда? Так. Мами долучалися, мами дули кульки, надували нам, правда? Так. Так що в нас тільки початок, ми тільки почали спілкуватися. Ну, думаю, попереду ми ще придумаємо дуже багато цікавого. Дитячу кімнату облаштувала волонтерка з Тернополя Олена Мудра. За її словами, працюють другий день. Якщо дітки тут привикнуть і зможуть часто від мами, то мами зможуть на годинку вийти і десь попрацювати. Бо це найбільший зараз такий психологічний крок, який знімає проблеми, психологічні блоки. Ти розумієш, ти щось робиш і ти наближуєш час нашої перемоги маленьким будь-яким кроком. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.